9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 13 141 інфікування коронавірусом в Україні за минулу добу. Ушпиталили майже 1500 пацієнтів. 169 людей померли від ускладнень. Найвищі показники захворюваності в Києві, на Одещині, у Запорізькій і Сумській областях. З початку спалаху пандемії ковід підхопили понад 758 тисяч українців. Померли 12,5 тисяч. У Міністерстві охорони здоров'я України порахували, скільки приблизно коштів потрібно на вакцинацію українців проти ковіду. Гроші заклали у проєкт бюджету, де загалом на медицину на наступний рік просять 296 мільярдів гривень. У цю суму входять і зарплати медикам, і медичні гарантії для пацієнтів, розповів профільний міністр. Тепер рішення за Верховною Радою. Те, що ми подали, це 15,1 мільярд гривень. Ми розрахували, кого саме ми повинні вакцинувати, кому ми повинні зробити відповідне щеплення. Виходячи з світових цін на вакцину, ті, про які говорять виробники, ми розрахували, що нам потрібно вакцинувати всі групи ризику. Як за професійною ознакою, також група ризику така, як люди старше за 65 років, люди, які мають супутні захворювання. У світі за минулу добу коронавірус підхопили більше як 577 тисяч, найбільше у США – понад 160 тисяч. У Європі найвища статистика інфікувань в Італії – там майже 19,5 тисяч нових випадків. У Латвії через спалах захворюваності продовжили надзвичайний стан до 11 січня. Там заборонені масові зібрання, учнів старших класів перевели на дистанційне навчання. Рішення щодо реєстрації вакцини проти COVID-19 у ЄС ухвалять до 12 січня. Йдеться про сироватку від американської компанії Pfizer та її німецького партнера BioNTech. Їхні представники зазначили, завезуть препарат одразу після того, як його схвалять. Нагадаю, раніше ці дві компанії заявили про 95% ефективність їхньої вакцини проти коронавірусу. Посла Угорщини в Україні Іштвана Ідіарто викликали до Міністерства закордонних справ України. У відомстві назвали неприпустимою ситуацію, коли депутати об'єднаних територіальних громад на своєму інавгураційному засіданні співають гімн Угорщини. А ще СБУ під час обшуків в офісі угорської громади виявила мапу, на якій бракує частини України. Більше про це у сюжеті. На цих фотографіях карта так званої Великої Угорщини. Тут нанесені нинішні землі разом із колись втраченими. Серед них і частина українського Закарпаття. Матеріали із зображенням такої мапи та іншу провокативну продукцію, що начебто популяризує створення етнічної автономії в Україні, вилучили працівники СБУ. Їх знайшли під час обшуків у функціонерів одного із місцевих благодійних фондів, який належить угорській громаді Закарпаття. Правоохоронці наразі перевіряють факт втручання у внутрішні справи України, досліджують і державну зраду з боку деяких українських діячів. Тим часом на обшуки СБУ вже відреагував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Незрозумілі політичні гойдалки стосовно угорських партій та угорської меншини. Неприпустимість таких дій викликали посла України в Угорщині Любов Непоп задля того, аби висловити своє незадоволення діями керівництва України. Також Сіярто повідомив, що зустрінеться із представниками НАТО, аби обговорити питання подальшого блокування членства України в Альянсі. І не забарився, сьогодні виклав у соцмережах відео із парламентських слухань засідання МЗС НАТО із наступним підписом. Українським колегам пора встати на голову, тому що перебір – парламентські слухання перед засіданням МЗС НАТО. Нагадаємо, це вже не перший конфлікт в українсько-угорських відносинах. У жовтні МЗС України вручило послу Угорщини ноту через, знову ж таки, втручання у внутрішні справи України. Тоді це були місцеві вибори. Представники угорської нацменшини Закарпаття заперечують звинувачення та не заперечують, що причини обшуків у політичній площині. Ми самі не розуміємо, що вчора відбувалося. Наші організації, наші фонди всі працюють по закону, в Україні зареєстровані. Дуже цікаво, що це відбувалося тоді, коли вже ми після виборів і перед першою засіданням обласної ради, де угорська партія, там 8 мандатів отримала і буде там фракціями. Коли йдуть обговорення і переговори про коаліцію. Олексій Петров, колишній голова Закарпатської адміністрації, у соцмережах політичний підтекст обшуків спростовує. Є санкція суду, є слідство і є підозрювані.
Я вважаю, що у демократичній європейській державі голова обласної державної адміністрації не має втручатися в роботу правоохоронних органів, як би цього не очікували. Власне, таке невтручання передбачене законодавством, тому час та місце проведення слідчих дій не мають залежати від того, які конфігурації в обласній раді передбачаються, хто в них братиме участь і якою є позиція голови ОДА. Тим часом у СБУ з'явилася ще одна справа для перевірки. Новообрані депутати Сюртівської ОТГ Ужгородського району 21 листопада урочисто відкривають перше пленарне засідання, виконують державний гімн Угорщини. У Службі безпеки України пообіцяли найближчим часом дати кваліфікацію таким діям. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер». Двічі російські окупанти порушили режим тиші на Донбасі. Біля Катеринівки ворог атакував зі стрілецької зброї, а в районі Попасної – з автоматичного гранатомета. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. На інших напрямках було тихо. Щоправда, останнім часом на передовій активізувалася ворожа розвідка, а днями у супротивника відбулася ротація і чергове постачання боєприпасів, розповідають українські армійці. Свистить все діло. І активно почали стріляти з гранатометів різних систем. Це і ручні гранатомети протитанкові, і автоматичні станкові гранатомети. Якщо до цього переважно був провокативний вогонь в нікуди, то зараз дуже багато прильотів саме по позиціях. На хабарі у 200 тисяч доларів затримали одного з керівників Державної фіскальної служби Романа Неговєлова. Про вимагання грошей ДБР повідомив заступник директора однієї з фармацевтичних компаній. Підприємство фігурує у справі про несплату податків, тож Неговєлов за грошову винагороду обіцяв закрити це провадження. Затримали податківця під час отримання першого траншу 100 тисяч доларів. У Харкові під стінами обласної адміністрації напередодні протестували погорільці. Ті, хто втратив усе в лісових пожежах восени, так і не отримали обіцяних компенсацій. У декого документи згоріли разом із будинками, і чиновники скористалися цим як приводом не платити. Тетяна Гряник показує своє згоріле обійстя. Тут кухня літня була, отам був коровник, отут був курятник, той зерно в нас хранилося, в нас там і дробілка, все було, все це згоріло. Та на початку вересня пожежа знищила все, від будинку лишилися тільки стіни. Я ось тільки недавно ремонт зробила, тут покрасила, побілила, на зиму готувалася, вон обої клеїла, о, нема нічого, все. Все згоріло. Разом з чоловіком Тетяна Гряник тепер винаймає хатинку в сусідньому селі. А родина Наталі Мостової вже третій місяць живе на згарищі, бо мусить доглядати за худобою. Ночують у сараї. Це єдине, що вціліло. Це єдине, що в мене сохранилося під час пожежі. Пожежники врятували тільки сарай, там, де я худобі готувала їсти. Люди чекали компенсації від держави. Обіцяних 300 тисяч мало б вистачити, щоб придбати нове житло. Гроші, хоч і з запізненням, зі столиці надійшли. Та з 26 родин погорільців кошти отримали лише 11. Ані Гряникам, ані Мостовим грошей не дісталося. Із плакатами зі старих шпалер люди приїхали під стіни обладміністрації. Наталія Мостова розповідає, будинок був оформлений на батька. Він помер у лікарні після пожежі, тож чиновники вирішили компенсацію виплачувати нікому. Коли я обратилася в райдержадміністрацію, чому мені не виділили на компенсацію, мені коротко і ясно сказали, батько не написав заяви, немає, кому її начисляти цю заяву. Тетяні Гряник теж відмовили через неоформлену спадщину. Тому що у нас не було документів. Ні, вони в нас як по такої є, тільки не оформлені на чоловіка. Батько умер, а він спадщину не оформив. Просто була неоформлена спадщина. Ми ж не думали, що ми згоримо. Посадовці заявляють, у всіх, хто не отримав грошей, немає документів на будинки. І єдиний вихід, якщо область надасть ці кошти із власних ресурсів. Була ініціатива з приводу звернення до Харківської обласної ради та виділення коштів, матеріальна допомога для цих людей у розмірі 2-3 мільйона гривень, щоб вони приблизно отримали таку ж суму, як отримали ті, які мали правоустановлюючі документи. Депутати новообраної облради на першу сесію зберуться наступної п'ятниці. Та чи дійде справа до питання Гороб'ївців, самі чиновники не впевнені. У такому разі доведеться чекати ще. Якщо вони нам не поможуть, то нам не знаю, вообще, що робити, нам хоч на вішалку йди, чесне слово. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. У Кропивницькому батьки почали залякувати багатодітну матір, бо та не здала гроші на фонд школи. Пригрозили і її дитині, як саме, розкаже Олена Бринза.
Здай заборговані кошти на туалетний папір та мило, або твоя дитина залишиться без подарунка на День Святого Миколая. Такі погрози в батьківському чаті отримала Вікторія Момига, мама другокласниці, яка навчається в Кропивницькій школі номер 1. І це попри те, що жінка переконувала, на подарунок вона гроші знайде. Дуже велика сума для туалетної бумаги, для мила і папіру. І навіть якщо це і так, то хіба вже це люди, якщо вони будуть принижувати за мило туалетний папір? Вікторія виховує 4 дітей, 3 з них школярі, і кожна копійка в неї на рахунку. Розказує, гроші у фонд школи – це 50 гривень на місяць, та на ремонти в неї вимагають регулярно. Ми приходимо, пустий клас, нам кажуть, треба на плакати, а чекають, що вони дорогі, і ми потрібні свого карману. А я 3 дітей своїми силами, бо мені ніхто не допомагає. Відкриті ж погрози надсилала їй представниця батьківського комітету Наталя. Коментувати ситуацію жінка відмовилась, кинувши слухавку. Адміністрація школи про ситуацію дізналась із соцмереж. Запевняють, заклад забезпечений всім необхідним. На що збирають фонди, не знають. І туалетного паперу у нас всього достатньо. Звичайно, будемо приймати всі міри для запобігання. Цього не повинні хвилюватися. На захист мами стали громадські активісти. Керівництву школи вручили туалетний папір, гроші на який вимагали жінки. Ви поясните не тільки 2-му Б-класу і батьківському комітету, що такі речі робити не потрібно. Ви поясните усій школі, що не треба збирати фонд школи, що не треба збирати фонд класу. Такі дії батьківського комітету – це цькування або ж булінг. Відповідальністю керівника закладу освіти є те, що він не реагує на випадки булінгу, якими стали відомі щодо учасників освітнього процесу. Я наголошую, що батьки учнів є учасниками освітнього процесу, однозначно адміністрація має вжити заходів. На конфлікт відреагувало міське управління освіти. Рекомендували не вручати в школах та садках жодних подарунків. Заяву про вимагання коштів багатодітна мама подала і в поліцію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. З настанням зими у столиці починають облаштовувати пункти обігріву для безхатьків. Зазвичай вони працюють на базі соціальних установ і є справжнім порятунком у холодну пору. Докладніше про це далі. Бачки з рисовою кашею, з м'ясом, кабачковою ікру. От, в порцію входить чай. Білий, чорний хліб. Відтепер щодня впродовж 4 місяців бригада соціальних працівників чекатиме на безхатьків біля залізничних станцій. За день такий мобільний пункт може нагодувати 200 людей. Не відмовляють нікому і закликають передавати інформацію тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Виїжджаємо вокзал Дарниця, вокзал міський вокзал і станція Києво-Волинський. Графік роботи у нас такий. Значить, на 11 годин ми їдемо до приміського вокзалу Дарниця, потім в час 10 ми приїжджаємо на Київ-Волинський і в 13:50 ми приїжджаємо на міський вокзал, центральний залізничний вокзал. А тих, кому окрім гарячого обіду на вокзалі сподіватися ні на що, соціальні працівники запрошують на ночівлю до будинку соціального піклування. Тут людина отримає гарячу вечерю, теплий душ, свіжий одяг і чисте ліжко. Єдина умова – приходити тільки тверезим. Наші спальні кімнати, вони розраховані на 16-20 осіб, 2 жіночі, всі інші наші, у нас чоловічі. Чоловічих у нас більше, тому що бездомних чоловіків набагато більше, ніж жінок. Щодня в нас зараз ночує десь приблизно 70-75 осіб, а ми розраховуємо на 150. Епідемія коронавірусу на графік роботи такого будинку не вплинула. Тут лише посилили дезінфекцію. З настанням морозів установа працює цілодобово. Раніше нічліг коштував символічних 10 гривень з людини, а тепер через епідемію всіх приймають безплатно. У нас серед отримувачів послуг є люди як похилого віку, так і люди протиздатного віку. Тому багато з них, хто уходить в своїх справах, на нашу радість, спочатку карантину, який був оголошений в Україні, у нас ще жодна людина не захворіла на коронавірус у відділенні нічного перебування. Такий будинок соцпіклування у столиці один, тож аби допомогти усім нужденним, взимку майже в кожному районі столиці розгорнуть пункти обігріву. Знайти адреси можна на сайті КМДА або ж запитати в найближчій соціальній установі району. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер».
Наїзд на пішоходів у німецькому Трірі. Автомобіль влетів просто в натовп. 5 людей загинули, серед них 9-місячне немовля. 15 травмовані. Водія заарештували, його мотиви наразі невідомі. За словами очевидців, позашляховик мчав пішохідною зоною на великій швидкості. Жодних версій поліція поки що не називає. Слідчі не відкидають, що у підозрюваного можуть бути психічні проблеми, тому проведуть відповідну експертизу. Водій – 51-річний чоловік, громадянин Німеччини. Поліцейські швидко прибули сюди. Також приїхали й медики. Наразі мотив чоловіка невідомий. Ми поки не готові робити якісь висновки. Його заарештували і зараз допитують. 5 країн Євросоюзу отримали 8,5 мільярдів євро для подолання наслідків коронавірусу. По 3 мільярди пішло Португалії та Румунії, 2 – Бельгії. Словаччині і Угорщині – по 300 і 200 мільйонів відповідно. Підтримку надають у формі позик на вигідних умовах. Кошти спрямовують на покриття збитків від пандемії. У Нью-Йорку встановили найбільше у світі відерце для різдвяних пожертв. Майже 10 метрів заввишки та 5 завширшки. Вночі його підсвітлюватиме святкова ілюмінація. Зазвичай під час зимових свят у такі червоні казанки у США збирають дарунки для нужден. Рекордний розмір цьогорічного різдвяного відерця пояснили велетенською потребою у допомозі через коронавірус. Казанок тиждень пробуде на площі Таймс-сквер, потім його возитимуть іншими місцями Нью-Йорка, аби зібрати якомога більше коштів. Співачка Шер, рятівниця слона Каавана, особисто зустріла його з літака. Слона, якого прозвали найсамотнішим у світі, 35 років утримували у Пакистані у важких умовах на ланцюгу і змушували виконувати трюки. А останні 8 років він був ще й без пари. Через це у тварини з'явилися психічний розлад і надмірна вага. Однак у травні зоозахисники, серед яких була і Шер, таки домоглися звільнення Каавана та дозволу перевезти його до заповідника у Камбоджі. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.